Покататися на колесі огляду черкасці зможуть уже восени. Довгоочікуваний атракціон розмістять у парку «Сосновий бір» на колишній локації. Тендер на його виготовлення уже розіграли між підрядниками. Оглядове колесо матиме різнопланові кабінки, відкриті і закриті. Це дасть можливість використовувати атракціон навіть при температурі мінус 5. Далі дивіться наш огляд преси. Уже місяць черкаські дошкільнята харчуються за єдиним меню. Його розробила спеціальна комісія із фахівців департаменту освіти, садочків, санстанції та технологів. Воно буде чинним продовж року і радує дітей підвищеним відсотком споживання м'яса, риби, молока та фруктів. Натомість – менше круп та макаронів. Все пише газета «7 днів» через претензії батьків щодо різниці у меню дитсадків. Вхід до Софіївки буде безкоштовним для уманчан, пише видання «Черкаський край». Жителям Умані достатньо буде на касі показати документи, що засвідчують особу. Так, тамтешня дирекція парків вирішила заохотити містян до відвідування дендропарку «Софіївка». Для туристів квиток, як і раніше, коштує 30 гривень. 14 квітня у Черкасах відзначать День ушанування учасників АТО. Йдеться у вечірці. Із 10 годин розпочнеться покладання квітів, потім відвідування кладовища із могилами загиблих. О 14 годині містян запрошують на марш пам'яті. Колоною небайдуже планують пройти від Богдана Хмельницького до Свято-Троїцької. У Черкасах з'явиться земля ведмедів та вовків. Так називається новий експозиційний комплекс для хижих тварин у місцевому зоопарку. Його відкриють цієї суботи серед новосельців. Бурий європейський ведмідь, вовк сірий та видра річкова. Про це пише «Акцент».